Вітаю! В ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Мене звуть Денис Бігус. Люстрація. Зараз про неї вже якось всі підзабули, але після революції у 2014 році це був масштабний, гучний процес. Багато людей при цьому вважають люстрацію провальною. Я з цим не погоджуюсь. Я б радше дав їй характеристику «могло бути й краще». Тому що дійсно відсіяти тисячі чиновників адміністрації Януковича, причому чиновників керівної ланки, це непоганий результат. Просто це тисячі з сотень тисяч. Але зараз ті, хто попали під люстрацію, вибачте за кліше, беруть реванш. Перший випадок – поновлення люстрованого прокурора на посаді через суд. Причому там всі погоджуються. Так, за законом він мав бути люстрований. Але просто суддям не подобається цей закон. А далі Максим Опанасенко додасть абсурду і розповість, що прокурору ще й зарплатню виплатять за всі пропущені роки. 1 грудня 2013-го. Київ. Банкова. Перша масштабна сутичка активістів Євромайдану з силовиками. Мітингувальники відступають. Бійці спецпідрозділу атакують і затримують. Один із затриманих – Владислав Загоровко. На той момент водій з Броварів. Нині боєць АТО. Положили обличчям на підлогу. Я не знаю, чоловіка 3 чи 4 підійшло і почали дубинками, ногами, руками, хто чим мог бити. Пошкодили мені багато чого. Ребра зламали там. Від ударів Владислав отримав серйозну травму ока, але замість лікарні прийшла черга звинувачень. Заходить слідчий і дає мені отаку пачку свідчень того, що я на Майдані роздавав там прапори, закликав до звалення режиму, там чуть ли не гранати у мене були. Протокол допиту составили і хотіли, щоб я підписав. Я відмовився. А за кілька днів прокурор запропонував Владиславу угоду – визнати себе винним в обмін на штраф і свободу. Всі були проти, і дружина моя проти була, і адвокат проти, щоб я підписував. Перемагають обставини. Дружина Владислава потрапила до лікарні. Вдома – діти. Він не міг далі сидіти за ґратами. Папери він підписав. Він знав про те, що дружина була моя в лікарні, і знав мої умови, і на це, в принципі, і давив. Прокурор, який прийшов до Загоровка з угодою – Олександр Кузьменко. Він – син колишнього нардепа від «Батьківщини» Петра Кузьменка, що у 2010-му перейшов до регіоналів. В органах прокуратури почав працювати у 2004-му. Під час Революції Гідності опікувався Печерським районом Києва. Одразу після Євромайдану Кузьменка перевели працювати в Одесу. Там же через рік його наздогнала люстрація. Як я вважаю, я був незаконно звільнений з посади прокурора Приморського району. Протягом наступних 3 років екс-прокурор отримував адвокатський статус, відкривав власне бюро, жартував над майданівцями, вітав генпрокурора-втікача Віктора Пшонку з днем народження і ностальгував за роботою в прокуратурі. Все це можна знайти на його Фейсбуці. А ще активно судився через свою люстрацію. Перша інстанція винесла рішення, якою не розділила мою точку зору. Тобто вона вказала, що я був звільнений законно. Я подав апеляцію. У квітні цього року Одеський апеляційний адміністративний суд прийняв історичні рішення. Кузьменка поновили на посаді. І не просто поновили, але й постановили виплатити йому всю зарплатню за 3 роки вимушеного прогулу. Це майже 300 тисяч гривень. Але найбільший плюс для прокурора – скасування заборони 10 років займати посади в держустановах. У департаменті з питань люстрації Міністерства юстиції кажуть, Кузьменко – перший поновлений після звільнення, хоча повністю підпадав під люстраційні критерії. Рішення апеляційної інстанції щодо поновлення, воно викликає дуже багато питань. У нас теж. Їдемо в Одесу, аби їх поставити. Поновлювала Кузьменка на посаді колегія суддів Одеського апеляційного адміністративного суду. Серед них Олександр Кравець та Степан Домущі.
Суддя Домущі каже, поновив на посаді прокурора, бо вирішив, що закон про люстрацію неконституційний. На цей час в новій редакції Кодексу адміністративного судочинства є така норма, яка дозволяє суду, якщо він дійшов висновку, що закон є неконституційним, не застосовувати його. Суддя Кравець теж каже, все було в межах закону. Тільки працювати на певній посаді, недостатньо для того, щоб підпадати під критерії люстрації. Це думка Венеціанської комісії. От тільки Конституційний суд не визнавав закон про люстрацію неконституційним. Він ще взагалі не дав люстраційному закону своєї оцінки. Відтак, аргументація поновлення люстрованого прокурора доволі суб'єктивна. Поновлений на посаді прокурор Кузьменко в Одеській прокуратурі ще не з'являвся, а от у Києві проводить час не лише за постами промайданівців і вітаннями Віктора Пшонки. Ось Кузьменко хизується у соцмережах ягуаром і покладеною за 200 км на години стрілкою. Та світлинами із заміського маєтку. Офіційно ані ягуару, ані будинку у прокурора Кузьменка немає. Вони записані не на нього, а на Ірину Кузьменко. Про цю жінку прокурор не згадував у своїх деклараціях, але раніше був зареєстрований з нею в одній квартирі. Це закрите котеджне містечко у Блиставиці, що під Києвом. Ось маєток, записаний на Ірину Кузьменко. Пейзаж дуже схожий на той, що зображений на фотографіях прокурора. І авто, і будинок з'явилися в жінки влітку 2015 року, ледь не одразу після люстрації Кузьменка. Все це могло б стати додатковим аргументом для суду, рішення якого про поновлення нині виглядає все більш неоднозначно. Сам Кузьменко пояснює це так. Станом на останній момент декларування ця інформація не підлягала декларуванню. Рішенню суддів може бути й інше пояснення. Минулоріч Кравець і Домущі подавали свої кандидатури на посади суддів Верховного суду, але наштовхнулися на детальну перевірку активістами. Громадська рада доброчесності підготувала висновки і по Кравцю, і по Домущі. Обидва, за думкою громадської ради, не відповідають критеріям доброчесності та професійної етики. Претензій було чимало. Леонід Маслов – член громадської ради доброчесності, який готував висновок по Кравцю. Маслов каже, до судді багато питань через майно. Людина, яка отримала житло, проживаючи в будинку з 450 квадратних метрів, отримала житло як така, що потребує поліпшення житлових умов, і одразу ж приватизувала і продала це житло за рахунок держави, тобто за рахунок всіх нас, платників податків. При цьому суддя з дружиною і матір'ю володіє, наприклад, ось цими кількаповерховими будинками на Люстдорфському шосе. У власності родини також дві чималих будівлі в будинку відпочинку біля моря на вулиці Дача Ковалевських. І щонайменше 3 авто – Hyundai Sonata, Hyundai AX35 і Volkswagen Touareg. Маслов каже, суддя або його родина щось приховують. Як він утримує це майно разом з мамою? Питання до Домущі схожі. Та найголовніша претензія стосувалася одного з майданівських рішень. Кравець і Домущі у 2013-му лишили без задоволення апеляцію по фактично забороні Євромайдану в Одесі. Тоді суд першої інстанції заборонив мирні зібрання в Одесі наприкінці 2013 року. На це рішення була подана апеляція. Вона потрапила до Домущі і Кравця, які лишили її без задоволення. Тобто лишили рішення про заборону зібрань в силі. Ті вимоги, що були заявлені в апеляційній скарзі, на підставі яких просив апелянт визнати нечинним рішення, звертаю увагу, не скасувати, а визнати його нечинним, таких підстав в законі не було. Тому й ми відмовили в задоволенні клопотання. Тобто ми не могли вийти за межі вимог. І тут, бачите, тобто я розумів, що може є
там певні ризики і питання було вирішено невдало, так скажемо. Але ж з приводу розгляду процесуального питання, я повинен був робити як фахівець з галузі права. І якщо у суда не було повноважень для визнання постанови нечинною та закриття, суд мав відмовляти. Судді, які закрили очі на заборону мирної акції протесту і не пройшли перевірку Ради доброчесності, звільняють від люстрації прокурора, який займався справою майданівця. Звільняють з особливим цинізмом, бо їм здається, що закон про люстрацію неконституційний. У департаменті люстрації кажуть, Кузьменко перший, але може бути не останнім. Перший, хто виграв, однак позовів прокурорів в судах достатньо. Просто по одним ще немає рішення, а одні зупинені до рішення Конституційного суду про очищення влади. Скільки взагалі зараз у впровадженні департаменту таких справ? Впровадженні тільки департаменту більше 60 справ щодо оскарження взагалі застосування закону України про очищення влади. Олександр Кузьменко каже, що дуже задоволений поновленням. Щоправда, на роботу вертатися поки не збирається, але вже думає про майбутнє. Станом на 18 травня 2018 року мною прийнято рішення не вчиняти жодних активних дій щодо виконання рішень суду. Я не претендую на посаду в будь-яких державних органах України, знову ж таки, з огляду на ситуацію в Україні, що має місце сьогодні. Разом з тим я не виключаю, що якщо в державних органах будуть працювати особи, які імпонують мені за своїм стилем управління, роботи, підходом, я, можливо, буду просити приєднатися до тієї чи іншої команди. Закон про люстрацію, попри свою недосконалість, відсіяв тих, хто вірою і правдою служив оточенню колишнього президента. Зокрема, караючи активістів за участь в акціях протесту. Тепер вони беруть реванш. Як ми вже зачепились за прокурорів, давайте подивимось, як їм роздають землі. Точніше, як прокурори борються з поверненням незаконно розданих земель. Точніше, як їм роздають землі, це, по суті, одне й те саме. У переддень курортного сезону наші колеги з Миколаївського центру журналістських розслідувань поїхали на курорт у Коблєво. Хтось там розстилає рушники на пісочку, а хтось вкопує в цей пісочок фундаменти. І коли місцева прокуратура прийшла повертати землі назад до державної власності, то знайшла на цих землях колег, друзів, інколи навіть трішечки родичів. Курортне селище Коблеве – один із популярних туристичних об'єктів України. Піщаний берег вабить не лише туристів із різних куточків нашої держави, а й правоохоронців. Адже тут море і море грошей. І я працював з самого дитинства дуже важкою працею. І що ви знали, що на сьогоднішній день, де я працюю, мені це стало дуже важкою працею. І я наполегливо працював дуже довго, дуже маю багато заохочень, розумієте? От і все. Коштовні землі на узбережжі активно роздає місцева сільська рада, а прокуратура впритул не помічає незаконних дій. Особливо відтоді, коли ці землі стали приватною власністю посадовців. Зокрема, із прокуратури. Після того, коли межі села Коблево були розширені і отдали, я не побоюсь этого слова, на откуп председателю сельского совета эти земли, вот тогда и пошло массовая застройка и прямо на берегу, и в зонах таких, которые запрещено строительство и водным кодексом, и земельным. Я уже не говорю о так называемая захисная смуга прибрежная, которая вообще не разрешает никакого строительства. Коблевський підприємець Борис Свіржевський обурений тим, що місцева влада роздає землі, які роздавати заборонено. У рекреаційних зонах, у лісі, у воднозахисній смузі та навіть на пляжі. Естественно, они выданы с грубейшими нарушениями законодательства, как водного кодекса, так и земельного кодекса.
За останні кілька років сільрада нарізала сотні таких ділянок. Більшість безкоштовно. Принаймні для місцевого бюджету. Але насправді ціна питання висока. За ринковими розцінками сотка землі на березі Чорного моря коштує від $15 тисяч. Усе це не тільки незаконно, а й б'є по туристичному потенціалу Коблеве. Місць для відпочинку туристів все менше. Можновладці розкішними маєтками забудовують територію пляжу та лісового масиву Сосновий Бір. За високі паркани простим людям зась. А ще 5 років тому ця територія була у вільному доступі відпочивальників. Коблеве – це популярний курорт. Але популярний він не тільки серед туристів, а й серед правоохоронців. Ці земельні ділянки, майже в самому морі, отримали миколаївські та одеські прокурори. І дивний збіг – прокуратура не вимагає їх повернення. Мало не в самому морі звів собі хатинку екс-прокурор Одещини Микола Стоянов. У Сосновому лісі виросли котеджі одеського прокурора Галини Стоянової-Юрко, керівника Бердянської прокуратури Володимира Рудого, начальника Миколаївського управління СБУ Олексія Ляха та багатьох інших. Чому місцева влада так вільно розпоряджається землею? Сільський голова Коблеве на лікарняному. Тож ми запитали виконувачку його обов'язків Світлану Талоху. Чиновниця говорить про перемогу грошей і, здається, не бачить у цьому проблеми. Депутат Ізман має земельну ділянку, сьогодні я маю земельну ділянку, сьогодні усі мешканці, які тут живуть, наприклад, так чи інакше хочуть мати земельну ділянку, але вони не мають. Чим, наприклад, депутат Талоха гірша за депутата чи за прокурора якогось іншого. Люди, хто мають гроші, їдуть у Одеський апеляційний суд, і в них там вони виграють, а потім йдуть і в Київ апеляційний суд, і ті гроші переможуть, там так і вирішується питання. Відстоювати інтереси держави та повертати незаконно відведені землі у Коблевому мусить Миколаївська місцева прокуратура номер 1 під керівництвом Дмитра Левицького. На початку 2018 року прокуратура відрапортувала: державі повернули 13 земельних ділянок площею 1,3 гектари у зоні відпочинку Коблеве. Проте, як виявилось, повертає землі прокуратура дуже вибірково. Одні ділянки, де власники – звичайні люди або місцеві депутати, помічає, а ті, що належать прокурорам, співробітникам СБУ та іншим посадовцям, впритул не бачить. Да, прокуратура отменяет, вяло так, где-то отменяет какие-то акты, или, вернее, пытается отменить. У нас, например, вот передо мной на пляже уже 2 года в суде эти разбирательства идут. А какие-то второстепенные акты, да, рассматриваются, отменяются, и прокуратура рапортует, мы возвращаем. Поки прокуратура рапортує про повернення гектара, у заборонених зонах масово ведеться будівництво. А підкажіть просто, що тут будується? Є дом культури. Як пояснити цю курячу сліпоту правоохоронців? Можливо, особою керівника? Дмитро Левицький у Коблевому людина не нова. Ще до так званої реформи прокуратури він опікувався питаннями забудови тутешньої пляжної території у Березанській прокуратурі. А 2015 року першим пройшов люстрацію та пішов на підвищення. Очолив Миколаївську місцеву прокуратуру номер 1. Ми не здійснюємо навіть. І приймаємо лише, вступаємо в справи або подаємо позови лише конкретно, де є порушені інтереси держави. І якщо прокуратурі стало про це відомо. Прокурор та місцева влада тісно сплелись через родичів і бізнес. Поєднує їх ось ця недобудована поки що база відпочинку в Коблеве. Будує базу приватне підприємство «Ашлар», оформлене на матір прокурора Левицького. Партнеркою прокурорської мами записана мати місцевого депутата Олексія Осипенка. Сам Осипенко – далекий родич коблівського сільського голови Володимира Панича. В Коблеве у депутата Осипенка 38 земельних ділянок. Усі він отримав в останні 10 років. А в прокуратури до депутата-латифундиста знову ж таки жодних претензій. Ну бо які можуть бути претензії у підлеглих прокурора Левицького до депутата Осипенка, коли в матері прокурора і депутата спільний туристичний бізнес? Який зв'язок вас поєднує із начальником місцевої прокуратури Миколаївської номер 1 Дмитром Левицьким?
Никакой. А чи це правда? Скажіть, будь ласка, що ваша мати та мати Дмитра Левицького мають спільний бізнес? Не слышал такого. І знаєте, що у них є також земельні ділянки у Ковдорому, так? У них? ПП Ашла. Я не знаю. Чий це насправді бізнес – матерів чи їхніх синів? Мати прокурора Левицького, на яку записана частка у коблевському турбізнесі, живе у Врадіївці. Але скуповує сотні квадратів нерухомості в Миколаєві і віддає їх сину прокурору. Користуватися. На самого прокурора не оформлено взагалі нічого, крім лади пріори. У кожного своя доля. Мої батьки все життя працювали дуже важким працею. І я працював з самого дитинства дуже важкою працею. І що ви знали, що на сьогоднішній день, де я працюю, мені це стало дуже важкою працею. І я наполегливо працював. Але живе прокурор ось у цьому миколаївському маєтку біля річки, записаному на маму. Я хотіла дізнатись, а Дмитро Ігорович зараз на місці? Взагалі він тут живе? Ну, його тут можна знайти? Да. Наступного ранку автівка прокурора Левицького пролетіла повз нас біля цього будинку. Цікаво, що у жодній із декларацій Левицького згадок про користування цим будинком немає. Хоча матір прокурора придбала його ще наприкінці 2016 року. Одразу після того, як її син перебрався працювати у Миколаїв. Якщо вірити декларації прокурора, увесь цей час він мешкав у цій квартирі. Теж маминій, але в ній ми зустріли квартирантів. А ви тут живете? Да. Тут 74-я квартира? Тут 74-я квартира, да? Ви знімаєте? А що? Левицький не став заперечувати, що зараз мешкає в будинку біля річки. Каже, переїхав у будинок, записаний на маму нещодавно, доки в квартирі, записаній на маму, ремонт. Уже 3 місяці я не мешкаю в тій квартирі тимчасово, тому що в тій квартирі на сьогоднішній день проходить ремонт. Це про ту квартиру, де ми зустріли квартирантів. Не дуже переконливо. Тим більше мати прокурора Лідія Іванівна про ремонт в квартирі не згадує. І її версія теж не розвіює сумніви. Мати прокурора каже, на початку цього року раптом просто вирішила переселити сина у будинок, який придбала ще за рік до того. А ти я сказала, зачем? Я тобі хочу дом. Син зараз із січня місяця і з Нового року. Він поїхав сюди. Я взяла дитину, думаю, що не маю права взяти йому. Новенький Volkswagen Passat 2017 року випуску мама прокурора теж передала сину. Щойно купила. Це ж нормальна ситуація, коли батьки так відносяться до своїх дітей. Як ви вважаєте? Я ж думаю, ви коли приїжджаєте до матері, вона ж, навірно, даває вам і закрутку, і кошти, щоб ви жили, і все основне. Це ж нормальне питання. Скуповує нерухомість матір прокурора не тільки у Миколаївській області, а й на Полтавщині. Там проживає її другий син В'ячеслав. До речі, донедавна теж прокурор. Лідія Іванівна Левицька зареєструвалась як підприємець з 2007 року. Основний її бізнес – кілька магазинів у Врадіївці. Це мають бути надприбуткові магазини, аби інвестувати у будівництво турбази, скуповувати нерухомість та автівки для дітей і навіть зовсім нещодавно АЗС у місті Вознесенську на Миколаївщині. Або майно, яким насправді користується не матір, придбано і не на її кошти. А поки кількість активів, записаних на прокурорську маму, росте, вільної коблевської землі на березі Чорного моря стає все менше. Як в Коблева, со слов многих бизнесменов и так далее, не все там чисто в отношениях руководителя первой прокуратуры с бизнесом на берегу. Если мы хотим, чтобы люди, и так надо, чтобы люди увидели, что есть закон, значит, надо принимать четкие решения согласно законодательству. Тогда у людей появляется доверие к власти, люди начинают верить власти. А сейчас один разговор, поехал, заплатил и все. Приватними хатинками посадовців вже забудовано майже половину Коблевського пляжу. І замість комфортного для туристів курорту Коблеве перетворюється на закрите поселення місцевих правоохоронців. Ну що ж, на сьогодні все. Нагадаю, усі випуски нашої програми подивитись і відкоментити можна в нас на YouTube-каналі. А ще лишайте коментарі у соцмережах. Ми є у Фейсбуці, Твіттері, господи, в нас навіть Інстаграм є.
Якщо маєте цікаву тему, то краще пишіть на електронну пошту. А в телеефірі побачимось вже за тиждень. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». До зустрічі.